За рік в пожежах на Сумщині загинули 35 людей. Найчастіше у займаннях винні самі люди та їхнє необережне поводження із вогнем, зокрема під час паління та налагодження опалення. Це у нас через порушення правил пожежної безпеки під час пічного опалення, а також через несправність та пошкодження електропроводки. Тут вони розподілилися, що 8 людей загинуло і 6. Це близько 35% від загальної кількості загиблих. Найбільше пожежі з летальними наслідками стається взимку. Жертвами загорянь найчастіше стають літні люди. Це в основному люди передпенсійного віку та пенсіонери, які, і, на жаль, із цієї кількості людей, які загинули, 44% – це саме загинули люди, які проживають самотньо. Оскільки більшість пожеж стається у житловому секторі, представники Державної служби з надзвичайних ситуацій проводять інструктажі для місцевих жителів та пояснюють їм небезпеку вогню. Представники ДСНС працюють не лише з дорослими, а й з дітьми. Малечі розповідають, як поводитися з вогнем і що робити в разі пожежі. Олексій Туча, Володимир Сурков, АТВ.